Так звана справа про тероризм. Через гострий зубний біль довелося викликати швидку допомогу одному з фігурантів ялтинської групи Арсену Джепарову. Раніше адвокати намагалися передати в'язню ліки, втім суд їм відмовив. Засідання проходило напередодні в Ростові-на-Дону. Суд опитував свідків обвинувачення. Прокурори запросили так званого засекреченого свідка. Таку практику в Росії часто використовують у політично мотивованих справах. Все наши ходатайства о том, что этот свидетель не должен быть засекречен, что нет основания для того, чтобы скрывать его личность, нет никаких заявлений о преступлении, уголовных дел каких-то в отношении наших подзащитных по угрозам кому-то, жизни, здоровью и так далее. Все это не принимается. Вот, в специально отведенной комнате, скорее всего под наблюдением сотрудников ФСБ, этот свидетель с искаженным голосом выступает в суде. Втім, підсудні таки впізнали свідка. Його, як вони стверджують, давно завербувало ФСБ. В'язні привітали співвітчизників зі святом Ораза Байрам та подякували за підтримку. Нагадаю, Арсена Джепарова, Рефата Алімова, Емір Куку, Мусліма Алієва, Інвера Бакірова та Вадима Сірука окупаційні силовики затримали у лютому-квітні 2016 року в Ялті. Їх звинувачують у намірах повалити існуючий в Росії режим та участі у забороненій Кремлем організації Хізбут Тахрір.